Мої шанування, бо на YouTube-каналі Львів Медіа, ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. На сьогодні гість в студії, обговорюємо актуальне життя Львівської області. Христина Замула, заступниця голови Львівської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас в ефірі «Слава Україні». Героям слава. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Христина, почнемо нашу розмову з того, що ми співчуваємо всім рідним, хто втратили близьку людину. Сьогодні Львів прощався із загиблими. Будинки відбудуються. Дякуємо всім, хто долучається до відбудови міста. На жаль, людей не повернути. І я так розумію, пані Христино, що зараз медики ще борються за життя людей, які постраждали внаслідок атаки. Що зараз з потерпілими? Статистика, на жаль, дуже невтішна. Насправді, станом на сьогодні загинуло 7 людей, з них одна дитина. І станом на сьогодні постраждалими вважаються 66 осіб, 29 з них перебувають стаціонарно в медичних закладах, інші лікуються амбулаторно. Стан тих, що перебувають в медичних закладах, є і важкий, і середньоважкий. Тобто до кінця динаміку ми не знаємо. На жаль, ворог невтішно для нас знову уражає цивільні об'єкти. І це ще раз про те, що ми постійно наголошуємо, не нехтувати повітряними тривогами, тому що ми ніколи не знаємо, куди прилетить. Серед постраждалих є і діти, зокрема, і діти загинули, і діти є в лікарнях. Розкажіть стан дітей, які зараз перебувають під опікою медиків. Ми, як я казала, 29 осіб госпіталізовано, з них є 8 дітей госпіталізовані, вони в ТМО-1 в різні лікарні, 5 дорослих пацієнтів знаходяться в важкому стані, діти не критично. Ну, сподіваємося, що всі вийдуть і повернуться до життя, і дякуємо нашим медикам. Ну і очевидно, ми дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, надзвичайникам. Була дуже важка доба для Львівщини і для України загалом. Пані Христино, але ми бачимо, що ворог, він ж такий, знаєте, я би сказала, не перебірло, я би сказала, що дуже цинічний, так, і він працює, знищує і житлові будинки, і лікарні, і об'єкти критичної інфраструктури, і, готуючись до зими. Ми можемо сказати, як убезпечені наші медзаклади, як вони будуть працювати, якщо не буде світла? Насправді ми над цим питанням працюємо постійно, спільно з моїми колегами, спільно з різними департаментами. Для прикладу, ми заслуховуємо кожен район окремо по критичній інфраструктурі. Ми заслуховуємо усі медичні заклади надкластерні, загальні лікарні, для того, щоб бути впевненими, що все у разі надзвичайної ситуації буде функціонувати. Для прикладу, що стосується електроенергії, то всі ми вже привчені з часу ковідного, що кожна лікарня має бути забезпечена додатковим джерелом живлення, для прикладу, генераторами. І дякуючи нашим міжнародним партнерам і партнерам між окремими медичними закладами на рівні громад, у нас насправді кожен медичний заклад забезпечений генераторами. Окрім того, згідно вимог МОЗу, усі вони мають бути забезпечені пальним на 5, як мінімум на 5 діб. Що стосується, зараз ми розглядаємо ситуацію, коли не тільки блекаути у нас і вимкнення електроенергії, а коли може прилетіти теж в станцію теплопостачання. Тобто ми маємо розглядати ситуацію, коли насправді медичні заклади стануть такими пунктами незламності і мають бути забезпечені окремим своїм альтернативним джерелом водопостачання і теплопостачання. Усі медичні заклади, особливо надкластерні, кластерні, напрацьовують зараз, або у них повинен бути резервуар з достатньою кількістю води на кілька діб, або там, де є можливість, для прикладу, по загальних наших лікарнях в кожному районі, вони пробують воду отримувати з свердловини. Те саме стосується теплопостачання, тобто є котельні на різні види палива, і зараз активно лікарні хочуть встановлювати сонячні панелі, що дозволить теж мати альтернативне джерело живлення. Тобто, по суті, зараз готується так, що лікарня може кілька діб бути повністю автономна, незалежна від того, чи буде функціонувати та ж умовна котельня або той водоканал, а просто кілька діб
в разі необхідності функціонувати без сторонньої допомоги. Звичайно, давайте змоделюємо ситуацію. Якщо у нас повний блекаут, так, і немає, ну, немає джерела теплопостачання. Тобто у нас діти в школу не підуть, у нас, ну, напевно, не всі підуть на роботу, але медичний заклад, особливо там, де працює ургенція, куди екстрена медична допомога доставляє хворих, вона точно має працювати за будь-яких умов. Тому ми до того питання, як мають бути забезпечені медичні заклади, підходимо більш детально і зараз, направду, над тим працюємо. У нас є, для прикладу, загальні лікарні, які ще до цих вимог були забезпечені усім. Тобто, ну, вимикаємо світло, типу, всюди темно і блекаут, але ці заклади будуть точно працювати і медики точно будуть надавати медичну допомогу. Окрім того, ми з департаментом охорони здоров'я розробляємо маршрути. Ну, тобто, у випадку, якщо один медичний заклад не зможе функціонувати, куди ми евакуюємо наших пацієнтів, в котрі медичні заклади. За таким самим принципом ми теж підходимо до закладів соціальних, там, де соціальні послуги надаються, геріатричні, психоневро. Вони теж забезпечені усі генераторами, і зараз працюємо теж над тим, щоб у них було додаткове джерело водопостачання. Тобто, це і геріатричний пансіонат, психоневро, так, психоневро, інтернати. Тобто, ми над тим теж працюємо для того, щоб мати. Ми, звичайно, сподіваємося, що такого не буде, але ми маємо точно мати план і розуміння, і маємо мати відповідальних осіб. Тобто, хто за що відповідає і хто як має діяти в тій ситуації. Ви сказали про сонячні панелі. Насправді, це доволі дороге задоволення. Вони не коштують навіть кілька тисяч гривень. Звідки береться фінансування в лікарні на встановлення цих такого виду альтернативного? Ну, ті, які є встановлені, допомагали насправді партнери з встановленням. Точно така є в Бродівській лікарні, встановлені сонячні панелі. Є гарні прецеденти по інших областях. Зараз Міністерство охорони здоров'я спільно з Європейським Союзом напрацьовують програму, згідно якої будуть встановлені сонячні батареї по окремих медичних закладах. Також ми розглядаємо інші грантові і донорські можливості для того, щоб такі проекти були реалізовані. А якщо говорити про охорону здоров'я, давайте ще проговоримо про наших захисників, про ветеранів. На жаль, не в кожному місті є Superhuman Center чи Unbroken. На жаль, наші ветерани мають велику необхідність в реабілітації. І чи от в маленьких містечках, в невеликих лікарнях розглядається оця програма реабілітації на місці? Наприклад, якщо людина там живе в Стрию, чи має вона доступ там до реабілітації, наш захисник-ветеран? Дивіться, напевно, треба тут почати з історії про систему охорони здоров'я. Так, у нас є надкластерні лікарні, кластерні лікарні, загальні лікарні в громадах і лікарні громад. Якщо ми говоримо про фізичну реабілітацію, так, і взагалі про реабілітацію наших військових, в першу чергу усе це забезпечується і оплачується Національною службою здоров'я, усі надані послуги. І, звичайно, кожен громадянин, військовослужбовець чи ні, він може звернутися до свого сімейного лікаря, якщо це така проблема, яку він виявив, або в екстрену медичну допомогу, і госпіталізують відповідно до маршрутів госпіталізації в необхідний заклад. Що стосується фізично, і наші військові мають право позачергового прийому до будь-якого лікаря, це прописано теж нашими медичними гарантіями. Що стосується фізичної реабілітації, згідно вимог, усі кластерні лікарні повинні мати центри фізичної реабілітації. Для прикладу, у нас на Львівщині таких створено вже є 6. Це є наш госпіталь Липи в Винниках, це є ТМО-1 для Львівського району, тому що ТМО-1 тут є кластерним закладом для нас. В Стрию теж є відділення фізичної реабілітації. Ми в Дрогобичі є у Стебнику фізичної реабілітації. В Буську створений, в кожній кластерній лікарні.
Зараз ми очікуємо вже створений центр фізичної реабілітації в Самбірській районній лікарні, але ми очікуємо поставку обладнання відповідного від МОЗу. МОЗ постачає обладнання. І так само на завершенні вже центр фізичної реабілітації в Червоноградській районній лікарні. Тобто за принципом районного центру точно наші захисники можуть звертатися з питаннями фізичної реабілітації. А чи модернізуються самі оці кабінети за станом на зараз під потреби, які є в пацієнтів, зокрема і наших? Звичайно, вони мають відповідати відповідним вимогам і можете цілком отримати там допомогу. А самих лікарів-реабілітологів вистачає? Ну, мені здається, що на лікаря-реабілітолога, знаєте, мало хто йшов. Всі хотіли стати або стоматологами, або хірургами, а зараз у нас, ну, дуже великий запит саме до такого профільного спеціаліста. Насправді, з фаховими кадрами у нас всюди проблема, а в медицині вона дуже відчутна, тому що медицина проходить реформу і теж вчиться жити на конкурентному ринку. Відповідно, спеціалістів, як правило, перехоплюють приватні заклади, а ми зараз з вами говоримо про реабілітацію в державних, комунальних. Яких фінансує держава і Національна служба здоров'я. Але, попри все, посилена підготовка йде в медичному університеті нашому, і ну, кадри навчаються постійно. Так, їх це головна проблематика реабілітації зараз, що є нехватка кадрів. Але кадри навчаються, і для прикладу, ми пішли вже далі, тому що наш медичний коледж львівський, який на Липинського розташований, вони навчають медичних сестер фізичної реабілітації, тому що не завжди це повинен робити лікар, а є речі, які може робити медична сестра, медичний брат. І от зараз є спеціальний курс, вони перші в Україні, які це впроваджують. От стосовно ментального здоров'я, це те, що ми не можемо пощупати, так? Це те, що не можемо побачити, але що відчуваємо. Як держава, зокрема обласна влада, чи є напрацьовані програми, як підтримати, зокрема, і ветеранів, і їхні сім'ї, та й цивільне населення? Насправді, ця тематика дуже складна не тільки в Україні, а в цілому світі. Але в Україні те питання стоїть набагато гостріше. Є ініціатива першої леді, програма «Ти як?» ментального здоров'я. Є створений координаційний центр психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. І нещодавно напрацьований національний план по психічному здоров'ю, де прописано все, що можна було охопити, бо насправді психічне здоров'я – це не тільки питання медицини. Первинна ланка – це стосується практично усіх галузей життєдіяльності. Відповідно до цієї національної програми, у нас на початку серпня був затверджений наш регіональний план по психічному здоров'ю. Але Львівщина першою в Україні мала свою комплексну програму по психічному здоров'ю ще з 23-го року, яка теж була напрацьована департаментами, експертами. І є моменти, які ми вже впроваджували вперше в Україні. Зараз ми це адаптовуємо під національний план, але що таке план? Він не може бути сталим і постійним, бо ми самі постійно вчимось, і насправді наш досвід в Україні є унікальний. Ніхто в цілому світі, навіть продвинуті країни європейські, вони не мають такого досвіду, і вони не можуть сказати, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Проблема з... Не жаль такого негативного досвіду. Так, тому ми маємо пам'ятати, якою ціною завжди нам дається оцей досвід. І маємо насправді робити це краще всіх, для того, щоб і весь світ розумів, що проблематика в цьому є. Насправді, українська ментальність така, що ми не готові говорити про те, що в нас є проблеми з ментальним здоров'ям. Але популяризація цієї тематики, направду, нам іде в плюс. Тому що ми вибудовуємо систему, коли кожен з нас має розуміти, що це нормально проговорити про те, що є проблема. Це нормально звернутися до свого сімейного лікаря. До речі, практично всі наші сімейні лікарі пройшли спеціальну програму і можуть теж надавати психологічні послуги або скерувати до спеціаліста іншого рівня. Тобто ви цілком нормально можете звернутися до свого сімейного лікаря, сказати, що ви відчуваєте, що у вас є проблема. Лікар може з вами проговорити і встановити, чи достатньо амбулаторного лікування, чи це треба стаціонарна медична допомога.
При кластерних лікарнях у нас у всіх повинен бути створений центр психічного здоров'я. І в кожній лікарні, в районній лікарні, яка є кластерною, є створені такі, такі центри. Ми зараз, якщо не стаціонарні, то вони є амбулаторні. Дуже гарний приклад створеного такого центру є в Стрийській районній лікарні СМОЛ. Потужність 40 ліжкомість, на третій день повна заповненість. Повна, стільки людей. Тобто у нас ця проблема просто недосліджена, так? І люди просто можуть мати ментальні порушення, але нікуди не звертатись. І це цілком нормальні люди, які просто підлікуються, пройдуть курс лікування. Це так само, і вони повертаються, там, я не знаю, пісок в нирках, вибачте. Так, і повернутися до нормального життя. Як ви бачите, після того, як почали говорити про публічно, зокрема, і ВАДА, звертати увагу на ментальне здоров'я, почали відкриватися центри, люди почали більше звертатися за допомогою для психічного здоров'я? Ну, звичайно, тому що раніше в Стрию, напевно, як в місті і в громаді, не знали, що є така проблема. Допоки вони не прийшли до того, що центр має бути створений, і це я вам зі слів керівника закладу кажу, що вони були дуже подивовані, що на третій день у них був повний комплект. І тут я просто вас доповню, щоб ніхто не перекрутив. Проблема є всюди, просто зараз ми говоримо про Стрий, бо там це працює. І на Стрию ми пояснюємо, чому на це варто звертати увагу. Це не означає, що саме Стрий ось такий, проблема є всюди. Звичайно, це просто це публічна була інформація, це був новостворений центр і дуже як гарний приклад того, як воно має функціонувати в громадах. Ми минулого місяця робили туди виїзне засідання, куди запросили усіх керівників громад, і керівників кластерних, де є кластерні лікарні, і керівників кластерних лікарень. Для того, щоб вони зрозуміли з перших вуст, яка є проблематика, як Стрийська громада і керівник лікарні до цього не знали, що така проблема є, як вони відважились це зробити, як воно функціонує, що треба для цього зробити і врахувати. Без реабілітації не може бути абілітації. Ну, це процес, коли людину повертають до звичайного життя, правильно ж? І як зараз в області ми повертаємо людей, які пройшли жахи війни, до звичайного життя? Насправді процес медичного лікування і соціальної реабілітації, він є безперервний. Тобто якщо ми говоримо про наших захисників, ну давайте так, бо тема близька, хоча ми можемо говорити теж і про цивільних в цьому відношенні, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів, але давайте зосередимось на наших захисниках. От вони попали в медичний заклад. Їх пролікували по протоколу. Все, що необхідно було зробити медикам, вони зробили. Але процес реабілітації, він є дуже довгий. Він може тривати від 6 місяців і до півроку. І от людина в цей час, коли вже завершила лікування медичне, їй треба повернутися з медичного закладу туди, додому, в громаду. Чи готова людина це зробити? Та насправді ні, тому що дуже багато з того, що людина робила до цього, вона зараз виконувати не може. Давайте проговоримо про те, що банально питання гігієни, як це зробити, якщо в тебе зараз немає ноги одної, двох, або в тебе немає руки. Або втрачений зір. Як тобі приготувати собі їжу? Ну, от що робити? Як тобі сходити в ЦНАП, куди ти маєш подавати документи? Чи їде в тебе в твоєму населеному пункті автобус? Чи тобі треба викликати таксі? Чи хто тобі має з тим допомогти? А можливо, враховуючи ті всі обставини, людина хоче зробити щось нове. Ну, почати вчити мови, котрусь із мов. Неважливо котру. Або ніколи не був водієм, записатись на водійські курси. І от для цього таке слово, можливо, незвичне для нас, але що таке абілітація? Це є соціальна реабілітація. От, власне, ці всі навички, які людина має наново здобути, навчитись ходити, навчити за собою доглядати, себе погодувати, за собою прибрати, свої побутові справи вирішити, ну і теж думати, знайти роботу. І ці всі речі, оце і має забезпечувати наша абілітація.
Львівщина з ініціативи Максима Козицького теж є першою в Україні, яка має власну програму абілітації, соціальної реабілітації для наших військових. В чому вона полягає? Ми, як Львівська обласна державна адміністрація, виступаємо закупівельником послуги з абілітації. Що це означає? Ми визначаємо, за прикладом, як це робить НСЗУ, ми визначаємо ті заклади, які відповідають певним вимогам і можуть надавати таку послугу. Є відповідна комісія, відповідні норми по безбар'єрності і так далі. Послуга з абілітації має тривати не менше, ніж 21 день, і ми розраховуємо на кожного військового до 40 тисяч гривень. В цю послугу входять все це, що я вам перерахувала, але має бути укладений індивідуальний план для кожного захисника. Бо хтось хоче на конях покататися, хтось хоче сісти і мови вчити. Має бути індивідуальний підхід і відповідні спеціалісти. У нас немає значення, хто буде надавати таку послугу. Чи це буде комунальний заклад, чи це буде громадська організація, благодійний фонд, чи приватна установа. Ми готові закупити якісну надану послугу. Наразі минулого тижня у нас засідала комісія, яка прийняла регламент, і я думаю, цього наступного тижня ми глянемо на тих, хто подався до нас в реєстр надавачів послуг. Це ще не було військових, які пройшли цю програму абілітації? Абілітація вперше. Була по іншій програмі, обласний бюджет фінансував просто таку послугу для військових наших на паралімпійській базі в Яворі, в місті Турка. А зараз ми вирішили піти шляхом закупівлі послуги. Тобто, якщо ви готові надавати нам послугу таку, ми готові її закупляти для наших військових. А ви знаєте вже, скільки військових? Ну, до вас мають подати заявку, от, наприклад, військовий там Іваночко подає заявку в обласну адміністрацію на реабілітацію, чи як це відбувається? Який план дій? План дій такий. Ми вносимо потенційних надавачів послуг в реєстр тих надавачів послуг. Угу. Внесли. Після того військовий, який пройшов медичну реабілітацію, отримує скерування від лікаря, що йому потрібна ще соціальна реабілітація. Тому я кажу, що це безперервний процес. Медицина, охорона здоров'я і соціальна сфера – це просто безперервний процес. Таким чином ці люди, отримуючи список тих, хто надає таку послугу, за яку ми оплачуємо, звертаються напряму до надавача послуг з певним пакетом документів, які підтверджують цю потребу, складають індивідуальний план. Тоді надавач послуги скеровує до нас в Департамент соціального захисту, що такий-то, такий-то готовий до нас іти на абілітацію. Ми підтверджуємо наявність фінансового ресурсу, вони починають процедуру. Це нам дозволяє мати інформацію і в будь-який момент промоніторити якість надання цієї послуги. По завершенні надання послуги ми компенсовуємо надавачу послуги кошти. А багато таких установ, які можуть проводити абілітацію в області? Потенційно дві, можливо три, але з інформації, яку ми надали в медіа, дуже багато було повідомлень мені особисто з тих, хто готовий братись за надання такої послуги. Тобто програма, по ідеї, коли перший пацієнт піде на соціальну? Я думаю, тижнів два і процес запуститься. Тобто дуже швидко, ми там не обмежені в термінах, ми тільки зробили реєстр, включили в реєстр надавачів послуги, отримали скерування і все. Тобто це заклади, які функціонують вже. Ми, власне, чим важливий цей проект, ця програма, ми не створюємо нових інституцій. Ми хочемо розвивати існуючі і давати усім можливості бути надавачем цієї послуги, надавати цю послугу на платній основі. А маєте зараз таку, це звісно, все звучить як статистика, але з статистикою це людське життя. Скільки військових потребують станом на зараз процес соціальний? Орієнтовно 3 тисячі. 3 тисячі. Це такі дуже, дуже орієнтовні цифри, тому що статистика по медичній реабілітації набагато більша. Угу. І про лікованих військових у нас є набагато більше. Я не буду озвучувати силу обставин цифри, але насправді ця кількість є шалено великою. У нас ресурс передбачений зараз 8 мільйонів, тобто ми розраховуємо на 200 військових. Але якщо ми побачимо, що є потреба більша,
то я думаю, що голова ОДА точно скерує більше коштів на цю програму, бо вона і вкрай потрібна. І це, по суті, під кожного пацієнта буде окремо розроблена програма. Звичайно, тобто дуже індивідуально, бо ну, вам може подобатись одне, мені може подобатись інше, і для того і це все є напрацювання. Але тут, знаєте, коли людина повертається в цивільне життя, ну, окрім того, що вона навчиться знову жити, так, доглядати за собою, вирішувати побутові питання, оцей простір безбар'єрності, наскільки зараз він проговорюється в серед громад, аби зробити життя військовослужбовця максимально комфортним. Ви знаєте, та ж ініціатива першої леді про безбар'єрність, безбар'єрні простори, насправді ми реально розуміємо, наскільки великою є проблема, наскільки воно все не адаптоване. Тому для нас важливо, особливо в медичних закладах, щоб була безбар'єрність. Для нас важливо, щоб в ЦНАПах всюди, всі ЦНАПи, які були створені за підтримки обласної адміністрації, точно мають включену інклюзію. І всі нові речі, які зараз формуються, громада точно знає, що вони мають включати інклюзію всюди. В санвузлах, в кабінетах, кімнатах і в просторах вхідних, які є в холах, так, звісно. Розмір вхідних дверей – це все важливо. Ну, насправді хочеться, щоб до цього поставилися відповідально і робили це відповідально, а не для галочки поставили пандус, який веде в нікуди, і, або зробили такий нахил для крісла колісного, що просто можна вбитися на ньому. Знову ж таки, хочеться, щоб до цього ставилися відповідально. Я так розумію, що все одно після процесу змін, зокрема, там, переробляють щось, якісь приміщення до інклюзії, приходить комісія і перевіряє, чи ні? Ну, звичайно, все, що стосується медичних закладів, точно така є. Відповідно, це є однією з умов контрактування з Національною службою здоров'я. Я тут закликаю наших глядачів, зокрема, хто у Львівській області, медичні заклади і їхня доступність, якщо ви бачили, що є десь проблеми або некоректно зроблено все, напишіть нам, будь ласка, під цим відео, ми потім передамо всю інформацію пані Христині, аби на це оперативно реагувати, тому що має бути безбар'єрність. Дякуємо, будемо вдячні. Пані Христина, я вам дякую, що знайшли час до нас прийти. Христина Замола, заступниця голови Львівської обласної військової адміністрації, була в ефірі «Львівмедіа». Пані Христина. Дякую вам, дякую за розмову.